адекватному стані. Він був під наркотою, це 100%. Мало того, його адвокат доказує, що він там не може впливати ні на кого, ні на нас потерпілих, ні на наших свідків. Як він не може? Коли і ще моя донька Ірина була жива, і вона, його друзі побили її, доньку Настю. Так, а далі вашу репліку. А далі репліка і вбили мою другу дитину. Це не являється загрозою. Ви заперечуєте? Звичайно, заперечую. Яке лікування? Треба було не пити наркоту, не пити горілку. Тоді б не потребував би він оцього лікування. І моя дитина була б жива, одна і друга. Зрозуміло. Мої діти ви за... Єдине, що, ну, повторюся, ні жодного доказу її на обґрунтування позиції. Ось доказ. Ось доказ. Про наявність будь-яких ризиків, найменших ризиків, не надано. А тому не може бути. Ось доказ. Ось доказ. Убили мою другу дитину. Ось доказ. Главний доказ. Подожди. Ваша честь. Ви кажете, доказів немає. Докази є. Моя дитина писала заяви на охорону. Охорони не дали. Моя дитина казала в суді, і ми кричали, що в нас що загрози немає вам. Моя дитина казала в суді, і ми казали, що загроза є. Дайте охорону. Ніхто, ні суд, ні поліцейський, ні слідчий, ні прокурор не дали охорони. Поки мою дитину не вбили, це, як кажуть, не було б цього. Я зрозуміла, потерпіла. Ніколи. Я нараджу кімнату для вирішення заявленого клопотання, що ви продовжуєте строки тримання справи. Моя дитина просила заяву, охрану. Дали? Дали це? Зато... І хватить його матері, дали охрану таку, що і в нас немає такої охрани. Я завтра поїду до Змовки в Україну, поїду в Раду Артемію, покажу. Його випустить, поволі. Його не випустить, а його відправить туди, куди моїх дітей відправила та уродична сім'я. Годину той сволоч, а наркоман і батько такі сам, два вбивці. А його лічити треба. Його четвертувати треба, не лічити. Потерпіли, повмирали, і не було кому ходити, реалізовувати.
Завдяки активістам, це те, що ви показуєте, свідомо люди приходять, тому що це молодці. І ждуть, що поки не встали. Либо ми правове государство, либо ми бандитське. Я хочу сказати, тільки один день, а завтра наше буде казати. Завтра ми вас на пісяні, на школі, коло суду, де ви бачите. До цього ми бачили, Богдан дістав, що мені Ліна підписала, що погрозник Вікторії не слухав, що вірили за кабінету клініків, що працюють документи з них. Батьки поплакали, помирали. І це все організовано однією людиною. Вибилися сили, невіра вже в це, що невіра, це можна, так. І випускають руки. А чекай, ну було мені, що підробиться. Це жах, в даній країні, де якісь... Ви покарайте, забирайте з собою. Що там? Так, і що зараз виносять? Ні, ні, ні. А ви у нас вибачили, треба їхати до двору того клієнта. Їхати до двору клієнта. З якимись плакатами прибери лапи, понімаєш? І коли на нього звернуть всі увагу, на тебе почне його топити. Коли активісти почнуть туди їхати, то система почне його топити, тому що вони будуть знати, що якщо не, то він не топить. Ну ви поїдемо, як ви не знаєте, треба зрозуміти, де він живе. О, це ж він у Вижгороді живе, чи він у Демидові живе. В його Вижгороді квартира є, а в Вижгороді там вілла така. Вони треба їхати в віллу. Тимофійчук вже тоді де я його піймала? Біля вілли? Я ж кажу, що тут абсолютно режисер один, вона зачитує повністю все клопотання, їх прочитала, розумієш? І нічого з цього суда не буде, вона вже ним мотивована. Так, я бачу. Тут треба привертати увагу до нього. Це те, що, як ще казала, ще 3 січня. Що треба їхати до його будинку, але всі кричали то те, то той, то та ні. Це одна особа, яка крутив всіма. Маючи зв'язки, маючи, да, маючи на них досі. Але вони не самі не відкриті, бо розумієш, коли на нього почне громадськість напирати, то вони його самі. Ну так, да, жертви одним, щоб засвалити. Це я тоді ще хотіла. Третє, коли я зрозуміла, що відбувається. Знаєш, і от я думала, наскільки його вага, і коли вони лоскували в Росії, я зрозуміла, що вся система його вбиває. Це людина, яка замовляла, це людина, яка платила, це людина, яка знає все, вийти. Коли вони почали клеїти дурні і говорити, що не можуть його телефонні розмови, тому що він ні з ким не говорить. А що він може з ким говорити, як уже справа викривала? Заліг на дно, говорить з іншого телефону. Це така гніда. Ви ж розумієте, оці адвокати, які все гроші. Та тих розташань молодраць. У них ніяких грошей взагалі немає. Ви ж розумієте, що це шалені гроші. Просто в виставі приймаємо участь. Треба шукати, хто за ним стоїть. Знаєте, де це віла є? Знаєте, де його виводили? Ви ж родини не знають, де Демідові. А де Демідові? Ну, як я тебе розкажу? Ну, далеко там, на дому. Ну, там, де ви живете. Ні. В магазин. Ні. Не знаю. Время, да. Дело в том, что там же треба якось вичислити, щоб він вдома був, а не перед пустим домом ми будемо там говорити.
Надо його вичислити, коли... щоб він був вдома. А що ж ми прийдемо до його вілли, де будемо там тралювання, його там не буде. Йому це буде, знаєш. Да. Ну, да, пока. На низу, отако, з лівої сторони, там, типа коридорчик, а там побачу. Какой-то лекарственный месяц.
Відповідно до статті 331 частини 3 КПК України, суд незалежно від наявності компетенції обов'язаний негативно розглянути питання щодо доцільності продовження тримання обвинуваченого під вартою в зв'язку з продовженням строку, якщо судове провадження не було завершено на його строк. Відповідно до частини 1 статті 183 КПК України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується в виключному разі, якщо прокурор доведе, що жоден з більш-менш запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбаченим статтею 187 цього кодексу. Відповідно до практики Європейського суду з прав людини, можливі підстави про вирішення питання про необхідність крайнього ув'язнення судді наявності ризику перешкодження встановленого місцем у справі про охорону цієї особи в правосуддя, що може вимірювати суровості можливості покарання в сукупності з наявності даних про матеріальний стан особи і близьких з державою, які особи переслідують. Під час розгляду клопотання прокурором доведено наявність підстави, які свідчать про те, що ризики, які виправдовують тримання особи під вартою, не зменшились. Оскільки подано матеріали підтверджується, що судовий розгляд не завершено, обвинувачений обвинувачується в чиненні тяжкого злочину, потерпілий категорично заперечує щодо вини запобіжного заходу, суд приходить до висновку, що вони обвинувачені запобіжних засобів, які тримають варті, необхідно продовжити. Так як будь-яких нових даних про зменшення чи відсутність ризиків, передбачених 187 КПК України, для зв'язку обвинувачення збіжного запобіжного заходу між тримання під вартою, судовим засіданням не було. З урахуванням статей 177, 178, 183, 194 КПК України, статей 5.6 Конвенції про захист прав людини, самоположних свобод, враховуючи матеріали справи, що свідчать, що інші запобіжні заходи не забезпечать належне процесуальне сприйняття обвинуваченого, під час розгляду справи суд приходить до висновку, що обвинуваченого не підтримується особовою по питанню про зміну запобіжного заходу, необхідно відмовити, оскільки судовий розгляд по справі ще не закінчився. Після викладено порушення статей 331 глави 18 КПК України суд ухвалив. Задоволення клопотання запобіжників про зміну запобіжного заходу відмовити, продовжити обвинуваченому Росошанському Дмитру Юрійовичу строку тримання під вартою. Державний управлінь, Київський слідчий ізолятор до 3.09.2018 року. Ухвала скаржена не підлягає судові. Так, значить, сідайте по те, що, будь ласка, бачу, вже запобіжників немає. Значить, врахуванням клопотання потерпілих. Я дуже вас прошу потерпілих. Я оголошую перерву майже на місяць. Я дуже прошу, ваші представники, які він у вас з'явиться, за цей час ознайомився з матеріалами справи. Коли ми будемо нагадати, якою зараз визначиться розглядати справи, щоб він був просто готовий перечитати 10 томів, які вже там наявляться. Так, пропонується дата вам на 8 серпня на 13 годину. Все? Судове засідання оголошую закінчене. Я понял.